Що реально зміниться у ФОПів у жовтні, а що залишилося без змін, наприклад, як податки. Все ретельно обговоримо у цьому відео, тому обов'язково додивляйтесь ролик до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропустити корисні ролики. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдеш зверху на відео для фопів починають діяти нові ліміти по фінмоніторингу у банках. Та нові пошті обмеження вихідних переказів з карти на карту у розмірі 150 тисяч гривень в місяць починає працювати. Тобто зробити звичайний переказ з карти на карту в межах одного банку вийде тільки на загальну суму до 150 тисяч гривень в місяць. Але якщо використовувати декілька банків, то звичайно обмеження діє окремо на кожен банк. Обмеження можна зняти, якщо доведете банку походження коштів, тобто покажете, що заробляєте справді більше ніж 150 тисяч гривень в місяць. Також обмеження не діє на Айбан перекази з рахунку на рахунок. Також починає працювати ліміт на пере перекази по новій пошті у розмірі 300 тисяч гривень у четвертому кварталі. Тобто, фактично в місяць звичайна фізична особа без реєстрації ФОП може отримати переказів на суму не вище 100 тисяч гривень. Якщо ж ліміт перевищити, вас не розблокують автоматично з нового кварталу. Розблокування можливе буде тільки у випадку реєстрації ФОПа. Зверніть увагу, що вже з нового року цей ліміт буде 300 тисяч гривень на цілий рік. Тобто, в місяць можна буде отримати перекази на суму до 25 тисяч гривень в місяць. У жовтні ФОПам треба подавати декілька звітів. По-перше, ФОП на третій групі подають звіти по своєму обороту за липень, серпень та вересень, і платять з цього 5% єдиного податку. Дедлайн подачі звіту 11 листопада, останній день сплати податку 19 листопада. Також ФОПи, які мають найманих працівників, подають об'єднану звітність по своїх працівниках, що працювали у липні, серпні та вересні, і звіт подається до 11 листопада. По звіту ФОПа на третій групі хочу звернути увагу на декілька ключових тез. По-перше, пам'ятайте, що Потрібно заповнювати суму доходу накопичувальним методом. Зараз в третьому кварталі ми пишемо у звіті не дохід за третій квартал, а дохід за всі разом три квартали. По-друге, якщо отримуєте дохід у валюті, рахуйте по курсу Нацбанку на момент отримання валюти. Неважливо, чи ви її продали чи ні, чи обміняли на гривню чи ні. По-третє, в декларації є колонка 13: не пропустіть її, це сума сплаченого єдиного податку за попередні квартали. По четверте, додаток по ЄСВ до квартального звіту не подаємо. Він буде подаватися в річному звіті, і то тільки при умові. Якщо ви добровільно платили ЄСВ і хочете пенсійний стаж. Також можна подати 4ДФ за виплати з рахунку ФОП на рахунок інших ФОП. Але ви знаєте, що я не прихильник цього документу, бо податкове законодавство не містить ні обов'язку подачі, ні штрафу за неподачу. Тому, якщо хочете просто догодити податковій, вони це просять, подавайте. Якщо просто хочете виконати норму закону, не подавайте 4ДФ. Ну і давайте поговоримо про податки. Їх не змінили та не збільшили. Поки що це все жваві дискусії, які не набули юридичної сили. Ми маємо законопроект 11416, d згідно якого хочуть ввести 10% військовий збір для ФОПів на першій, другій та четвертій групі. Також хочуть додати 1% військовий збір для ФОПа на третій групі, а для всіх фізосіб хочуть ввести військовий збір 5% замість 1,5% того, який діє на зараз. На сьогоднішній момент ми ці податки не платимо. Закон справді був проголосований. Сований, але тільки у першому читанні, щоб це вступило в силу, має Верховна Рада проголосувати його другий раз в другому читанні. Потім ще має підписати президент, і тільки тоді він може набути сили. Тому очікуємо, спостерігаємо і дивимося. Також тут є декілька нюансів, які варто розуміти. По перше, поки закон не буде проголосований в другому читанні, до того моменту ніхто не скаже, які дійсно податки піднімуть та з якого числа. По-друге, текст може мінятися і зараз розглядається два ключові сценарії: або залишити все, як є, і піднімати військовий збір. Або, можливо, збільшити ПДВ і не рухати військового збору. Я вкрай активно моніторю ситуацію щодо збільшення податків. Якщо закон приймуть всі деталі, повідомлю в себе в телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити цієї події. Також хочу нагадати, що ЄСВ для ФОПів надалі залишається добровільним до сплати. Зараз у жовтні мало б бути сплачено ЄСВ за липень, серпень та вересень, проте у разі несплати немає ні штрафу, ні пені, просто не нараховується пенсійний стаж. Потенційно повернути ЄСВ можуть з 25-го року, якщо приймуть такий. Закон поки що це тільки проект, який не прийняли і не проголосували. Нагадаю, що ЄСВ можна платити поступово щомісяця, а можна просто сплатити один раз за цілий квартал. 30 вересня у податкової відбулося свято. Велика подія. Вони отримали перші дані про банківські рахунки українців за кордоном та обороти по цих рахунках. Ці дані оголосила податкова в себе на офіційній сторінці. А отже, це означає, що вже зараз є окремий відділ в ДПС, який має ці дані, сидить та аналізує. А на основі цього аналізу наслідки ми будемо бачити вже найближчі півроку. Ключові нюанси та речі, які зможе проконтролювати податкова, наступні: по-перше, всі, хто мають бізнес за кордоном, повинні здати кік-звіти і по обміну Додатковою інформацією буде видно компанії, які мають іноземні рахунки, де українці є власниками. Ну і по-друге, податково може висувати претензії про несплату податків на іноземні доходи. В межах воєнного стану оподатковується іноземний дохід на суму від 250 тисяч доларів і вище. Все, що нижче, не оподатковується. Пам'ятаєте, була така річ, як клуб білого бізнесу. Так, от з 1 жовтня він нарешті має почати працювати і податково найближчими днями опублікує список учасників клубу білого бізнесу. Знову ж таки, я слідкую за Публікацію цього списку податковою, і як тільки він з'явиться, зразу ділюся в себе в телеграм-каналі. Тому, якщо не хочете пропустити, обов'язково підписуйтесь. Нагадаю про переваги участі у клубі білого бізнесу. По перше, документальні перевірки для учасників клубу білого бізнесу не проводяться. По-друге, строк проведення фактичних перевірок скорочено з 10 до 5 днів. По-третє, учасникам клубу білого бізнесу призвоюється так званий комплайнс-менеджер, який має давати рекомендації, як залишитися надалі учасником клубу білого бізнесу. Чверте, строк надання індивідуальних податкових консультацій скорочено. І крім того, нагадаю, що обіцяли учасникам клубу білого бізнесу дати можливість бронювати 25% військовозобов'язаних, але так виглядає, що саме цією нормою, скоріш за все, знехтують. Великою подією у вересні було подання Міністерством фінансів проекту державного бюджету на 2025 рік. Звичайно, для ФОПів цей документ є важливий, тому що закладається розмір мінімальної заробітної плати на наступний рік. І з цього документу ми вже можемо будувати прогнози по ліміту оборотів на наступний рік. Мінімалка на цілий 25 рік планується 8 тисяч гривень. Отже, перша група ФОП буде мати ліміт обороту 1 мільйон 336 тисяч гривень на рік, друга група буде мати 6 мільйонів 672 тисячі на 2025 рік, а третя група буде буде мати 9 мільйонів 336 тисяч гривень на цілий 25-й календарний рік. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде корисним та суперактуальним. Побачимось в наступному ролику.